Доброго дня! Перед вами новий ручний плиткоріз фірми Rubi, називається TQ. В цій серії багато довжин, але цей, який вам представлений, він має довжину 102 см. Ну, звісно, у всіх решта принцип роботи той самий, функціонал той самий, тільки довжина різна. Як на мене, це досить цікава модель. Чому цікаво? Тут досить оця направляюча, вона, бачите, така фігурна. Вона досить складний виріб. Я не знаю, чому китайські всі плиткорізи кинулись по цьому принципу робити рейки. Це доволі складне фрезерування, і тут доволі точно треба величезна точність. Тут навіть точність треба більше, ніж в звичайної плоскої шини. Тому при купівлі такого типу плиткорізів дуже просто треба їх перевіряти. Спочатку ви подивилися по направляючій, щоб вона була пряма. Ну, на глаз воно зразу видно, якщо вона крива. І потім ви проводите ролик і дивитесь, щоб він йшов, скажімо так, посередині і не вправо, і не вліво, по ходу справи його не заводило. У Rubi тут все ідеально, немає, як на мене, ніяких відхилень, тому мені це подобається. Слідуюче питання. Бачите, тут ось на магніті лапка розламна, вона на магніті, вона відкидається для розламування. Закінчили і можете надавлювати. Також це спрощує роботу. Тут її навіть ось так можна одною рукою примагнічувати. Система цих, тут стоять 6 підшипників. Два з них опираються на верхню, 4 штуки на верхню і 2 на нижню опору. Вони нерегульовані. Вони, я не знаю, який принцип, Rubi запатентував принцип, що вони саморегулюються. Ну, час покаже, і досвід людей, які будуть працювати, покажуть, як воно буде саморегулюватися. Як на мене, він досить плавно їздить, і дуже плавно. Плавніше всіх ручних плиткорізів, яких я мацав. Він обладнаний роліком. Ролік тут 22-мм на підшипники. Бачите, немає ніяких, я хилитаю, немає ніяких жодного люфта. І взагалі в каретки, так що якщо її хилитати доволі сильно, також немає ніякого люфта. Прожимне зусилля роліка на поверхню тут складає 800 кг, що дозволяє різати плитку товщиною до 15 мм. Сама основа алюмінієва. Є такі лапки, але вони пластики, вони не прижимаються, але вони відгортаються. Є ось така оцинкована прижимна поверхня, яка прижимається для спрощення розлому. Ну, як на мене, все пристойно, все чітко. Направляюча, він йде в складеному виді. Не треба нічого дороблювати, регулювати. Треба ставати і працювати. Сама шина зафіксована зверху. Вона не опускається і не піднімається. В деяких плиткорізах це є. Тут є тормоз. Бачите, коли ви закінчуєте. Різ іде, виходить, на себе. Від кінця до кінця. І поїхали різати. Тут є тормоз. Бачите, ось. Що ще? Рейка доволі міцна, алюмінієва. Вона можна її повертати в різні сторони. Бачите, ось зараз вона в одну сторону повертається. Якщо її перечепити, можна повертати в іншу сторону. Оце таке от пластикове, я думаю, для чого воно потрібно? В принципі, воно не потрібно, воно потрібно, знаєте, для чого? Якщо у вас тоненька ширина плитки, оцей боковий опор, він не підходить. Бачите, він тут стає. І виходить, що відсутній боковий опор. Тому
іспанці придумали ось такий боковий упорчик, який сюди накручується. І ви можете покласти плитку. Ось плитка лежить. Ну, скажімо так, дуже все просто. Що зараз окремо розповім про лінійку. Лінійка мені подобається тим, що вона алюмінієва і що вона міцна. Вона зроблена з товстого алюмінія. Вона ходить по ось оцій осі. Бачите, ось ось. Як на мене, все впізнається в деталях. Якщо ви подивитесь сюди, ось посадочне місце цієї осі. Навколо тут також, бачите, алюміній, а тут метал. Клаптик металу, який захищає від зношування. Тобто при провертанні воно у вас не зноситься. Що цікаво, бачите, тут є можливість стоїть ексцентрик і можна регулювати кут. Як на мене, дуже зручно. Тут можна, є можливість швидкого виставлення кута. Коли ви повертаєте, ви можете, тут воно доходить, трошки прижимаючи, бачите, зафіксували. І потім затягуєте. Все, і воно стоїть чітко під кутом, на який ви зафіксували. Дуже зручно і дуже просто. Достойно. Що ще хотів розповісти? Ручка, ну як на мене, тобто немає в мене претензій до ручки і взагалі до плиткоріза. Як на мене, єдина претензія – це ціна. Звісно, хотілося б, щоб вона була дешевше. Але це Рубі, це європеєць, тут дешевих цін не буває. Але він буде виконувати свою роботу довго і щасливо. Він офіційно завозиться в Україну, ви можете до мене звертатися, щоб придбати любі плиткорізи Рубі або інших виробників. Буду вдячний вам за звертання до мене. Всього найкращого, звертайтесь, буду радий вам допомогти. До побачення.